Людей взагалі не було. Пару людей на село було і все. Ну, жутко було то, що... І страшно, бо приїжджали другий раз, то бомбили, то літало, то страшно було. А потім вже трошки якось вже привикли до цього, що воно цей, ну, все одно воно. Якийсь осадок їсть, що ото побило багато. Жалко просто всього, скільки робили і побили і взяли. Люди повертаються, люди накривають свої будинки, будівельні матеріали допомагаємо, даємо, є, тому люди повертаються і праця йде. Завезено в нашу громаду близько 6,5 тисяч листів шифера. Цей весь шифер пішов на цивільне населення, на цивільні будинки, і вже відсотків 80 будинків відремонтовано. Відремонтовано як? Відремонтовано на накриті дахи. Живемо тут з чоловіком, йому 65 років, мені 60. У нас геть нема криші, розбило, нема ні цього гаража верху, там той прийшов, там туалет розбило. В общем, ми приїхали, подивилися з чоловіком моїм і вирішили, що ну як ми вернемося. Як він пенсіонер, а я ще не оформила пенсію, тому що на пенсію мала йти в квітні, а Снігирьовка була вже окупована. Коли нам подзвонили із Одеси, організація з Німеччини, і сказала, що нам дають, нам на нашу хату дають ліс і шифер. І ми з дядушкою з моїм воспряли духом, і все, кажу, ми їдемо домой. Приїхали домой, тут ще голова каже, отоплення ж не робить, ніде нічого не робить, холодно, сиро. А ну, в квітні місяці прилетіло, а приїхали, вважай, в кінці сентября, в октябрі місяці. Сюди приїхали, все поцвіло, все згнило, все, ну, самі розумієте, який період, йшли дожді. Все заливалося. Ну, дві кімнати, кухня і зала так побомблені, вікон немає, не це, ну, ціленькі. От можна жити. Червона долина повністю, школа зруйнована, дитячий садочок також, прильот С-300 зруйнований. В самому селищі Широке своїми силами почали потихеньку накривати школу, частину школи. Заливаємо бетоном плити, відремонтовуємо дахи, які пошкоджені, буде завезений сюди шифер і будемо пробувати накривати. Вертаються, ну не всі ще. А як зараз роботою тут? Ну де? Де є такі, що гукають на роботу, відстраювати, треба віде розбирати, а є такі, що ще подождати треба трошки, щоб це. А так? Ну фермерські не працюють, да? Щоб так ні. Ото розбирають оце все, що пошкоджено, то вони розбирають, беруть. А так, щоб працювати. Не знаю, я не чула, щоб десь хтось працював. Дітей вивозили в першу чергу, бо бояться, навіть до сих пір. Вони бояться, десь чують самоліт полетить, вони вже бояться. Хоч і наші, ну все одно вони бояться. Електропостачання. Хочу подякувати Миколаєву обленерго і всім обленерго, які працювали на нашій території. Ви знаєте, коли закінчилися активні бойові дії, ми думали, що ну, навесні у нас світло з'явиться. Але вже до Нового року, на Новий рік, в наших селах поступово почало з'являтися в наших будинках світло. І на сьогоднішній день всі наші села електрифіковані. Водопостачання запущено також в всіх селах, функціонує. Велика проблема, дуже багато поривів. Там, де приходи були, де прильоти були, там
дуже багато проривів. Але робота ведеться своїми силами, все це відновлюємо.